якщо у нас було в 2019-му 1926 випадків, то в 2020-му у нас 2024 таких випадків. Якщо брати в розрізі ДТП з постраждалими, 389 2019 рік, 430 2020. Кількість ДТП на Хмельниччині у порівнянні з минулим роком зросла на цілих 5%. Це багато, кажуть правоохоронці. Особливо, якщо рахувати жертв. 46 у 2019-му проти 58 у 2020-му. Все частіше і частіше люди гинуть через порушення ПДР. Левого участку у нас займає порушення правил обгону, керування водіями в нетверезому стані, переїзд у перехресть і перевищення швидкісного режиму. Це традиційні порушення. У поліції констатують, цьогоріч до них додались і нетрадиційні. Велике будівництво частенько стає причиною ДТП. Щоправда, це геть не вина дорожників, кажуть правоохоронці. Водій виїжджає на хорошу дорогу, на якій він не знає, що, наприклад, там є декілька слоїв асфальтного покриття. І він думає, що вона вже відремонтована. Розмітки ще немає, тому що ще мають бути декілька слоїв. І починає їхати. Дощ, погодні умови створюють якраз такі аварійні ситуації. Поліцейські кажуть, водії просто ігнорують дорожні знаки. Адже якщо розмітка відсутня, попереджувальні вказівники скрізь. Тому звертаються до водіїв із проханням бути пильними та обережними на дорозі, берегти власне життя та здоров'я близьких і рідних. Думайте просто про наслідки, думайте про те, чим може закінчитися ця поїздка. Думайте про дітей, про сім'ю, про тих, хто вас чекає. І хто, можливо, їде з вами, які на вас вболівають, як на водія. Поліції додають, з 1 жовтня в Україні нові правила кермування. В осінньо-зимовий період за містом не забувайте вмикати денні ходові вогні або ближнє світло. Оксана Чушкіна, головні новини Хмельниччини, ТІ8+.